Водний світ є водний світ. Поговоримо про важливу інформацію, яка надходить саме від журналістів, від видання The Wall Street Journal. Тамтешні аналітики, посилаючись на анонімні джерела, говорять про те, що Ізраїль, ймовірно, готується до прямої атаки з боку Ірану вже у найближчі 24-48 годин. Це от 1 або 2 доби. Водночас остаточний план нападу ще не готовий. Видання загалом посилається на анонімного американського чиновника, який повідомив, що звіти їхньої розвідки вказують на можливість удару Ірану упродовж декількох днів, можливо, цитую, на ізраїльській землі або не проти ізраїльських інтересів в інших місцях. При цьому Wall Street Journal цитує ще одне джерело, яке має зв'язки з іранським керівництвом. Начебто, попри обговорення планів нападу, остаточного рішення щодо атаки Іран ще не ухвалив. Міністр оборони США Ллойд Остін та його ізраїльський колега Йоав Галлант обговорили детальну підготовку до ймовірної атаки на Ізраїль з боку Ірану. За інформацією CNN, видання цього разу під час розмови Остін висловив непохитну відданість США безпеці Ізраїлю проти загроз з боку Ірану і його поплічників. Йоав Галлант зі свого боку наголосив, що Ізраїль не потерпить нападу Ірану на свою територію, що напад Ірану на Ізраїль може призвести до регіональної ескалації. CNN стверджує, ця розмова міністрів стала вже другою за останній тиждень. Ну, я нагадаю, що раніше цього тижня міжнародні ЗМІ писали про те, що Сполучені Штати Америки вважають, що удар Ірану по Ізраїлю може відбутися найближчими днями. Про це повідомляє, зокрема, Bloomberg, який, звісно, використовує анонімні джерела, однак вказує, що це представники американської та ізраїльської розвідок. За їхніми словами, потенційний напад із застосуванням високоточних ракет, і він може відбутися найближчими днями. Один з анонімних співрозмовників агентства, оцінюючи цю інформацію, сказав, що це скоріше питання «коли», ніж питання «якщо». У матеріалі також йдеться про те, що західних союзників Ізраїлю попередили, що урядові та військові об'єкти цієї держави можуть стати мішенню з боку Ірану, але цивільні об'єкти не атакуватимуть. За інформацією від видання Bloomberg, представники США допомагають Ізраїлю у плануванні та обмінюються оцінками розвідки. Водночас Ізраїль повідомив своїм союзникам, що чекає на цю атаку, перш ніж розпочати новий наземний наступ на позиції терористичного угрупування Хамас у Рафаху в Газі. Хоча не ясно, як скоро ця операція може розпочатися. Принаймні, такою є ось ця публікація. Ну і я нагадаю, що раніше міжнародні ЗМІ також повідомляли, що високопосадовці Сполучених Штатів Америки вважають, що ось ця потенційна атака з боку Ірану теж є неминучою. Цю думку поділяють їхні ізраїльські колеги і загалом говорять про те, що великі удари ракетами або дронами з боку Ірану по Ізраїлю можуть відбутися по військових та урядових об'єктах або зі сторони країни-помічниці агресора, тобто Ірану, або його проксі. Ну і тим часом речник Цахалу повідомляє про те, що Ізраїль перебуває у стані підвищеної готовності до нападу Ірану. Йдеться про те, що цю підвищену готовність запровадили після погроз з боку Ірану відповісти на атаку проти іранського консульства у Сирії, в якій іранці звинувачують саме ізраїльтян. Про готовність Ізраїлю до можливого нападу розповів напередодні речник Цахалу контр-адмірал Даніель Хагарі, повідомляє The Times of Israel. Детальнішу інформацію ви можете бачити на ваших екранах. Ось такої є інформації станом на зараз. Як бачимо, так звана ескалація у тому регіоні – це не щось, що може трапитися, це щось, що вже трапляється на наших очах, загострення, на яке, зрештою, американські посадовці, які є вірними союзниками Ізраїлю, поки що реагують тільки ось такими анонімними ствердженнями про те, коли відбудеться цей напад. Що найбільш загрозливо у цій ситуації, велика кількість медіа, посилаючись на різні джерела, офіційні або анонімні, все ж таки схиляється до того, що напад Ірану на Ізраїль відбудеться не якщо, а коли. Ситуація загрозлива. І ще раз нагадаю, що видання The Wall Street Journal каже, що упродовж 2 наступних діб може відбутися ця атака. За міжнародною ареною будемо з вами слідкувати.